8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Російські найманці знову застосували артилерію на сході країни. Найбільше обстрілів із важкого озброєння на Приазов'ї. Окупанти били по Лебединському, Водяному та Широкиному. На Луганщині в районі Кримського вели вогонь з мінометів на Донецькому напрямку зі стрілецької зброї. Двох українських бійців поранено. Загалом за добу 7 обстрілів. Вогнем у відповідь армійці знищили одного бойовика. Сьогодні вночі ворожих атак не було. Захоплених Росією українських моряків хочуть відрядити на психіатричну експертизу. Про це повідомив адвокат Микола Полозов у своєму фейсбуці. За його словами, напередодні під час слідчих дій морякам Сергієві Цибізову, Романові Мокряку та Юрієві Без'язичному озвучили постанову про необхідність такої експертизи. Захист заявив, що третя Женевська конвенція про поводження із військовополоненими не передбачає будь-яких психолого-психіатричних експертиз. Ані сім'я, ані адвокати не знають місця перебування політв'язня Володимира Балуха. Про це його родичі повідомили Кримську правозахисну групу. Станом на 24 лютого було відомо, що українця доправили в СІЗО Армавіра Краснодарського краю. Його захисниця Ольга Дінзе розповіла, що Балуха планують перевести в одну з колоній Твері. У Кримській правозахисній групі наголошують, що етапування політв'язня порушує статтю Женевської конвенції, яка забороняє переміщення жителів окупованих територій до країни-окупанта. Російську контрабанду на 3 мільйони гривень заблокували СБУ. Співробітники Сумської митниці налагодили канал збуту товарів із сусідньої держави. Партії незаконного вантажу споряджали до України залізничним транспортом міжнародного сполучення. Під час чергового переправлення на митному посту Конотоп правоохоронці викрили зломисників. 84 кілограми героїну намагалися провести через Україну до Румунії жителі Нідерландів. Наркокур'єрів, чоловіка та жінку затримали румунські прикордонники. Подорожували ділки автомобілем, його обладнали схованкою, куди помістили 167 брикетів жовто-коричневої речовини. Експертиза встановила, що це героїн. Підозрюваних заарештували на 30 діб до подальшого з'ясування обставин. Шкільний скандал. У Львові 2 дні батьки не пускали своїх дітей до школи. Кажуть, боялися за їхнє життя. У конфлікті звинувачують однокласника. Мовляв, хлопець дає волю кулакам і нецензурно лається. Натомість його батьки говорять про булінг. Про непросту шкільну ситуацію в нашому сюжеті. На уроці української літератури у ліцеї лише 2 учні. Частина дітей хворіє, частина просто не ходить на навчання. Усе через однокласника Ілю Балабая. Майже кожен урок та дана дитина зриває уроки. Він себе не контролює, провокує наших учнів, нецензурно виражається. Для Ілі це вже 3-й навчальний заклад. Сюди хлопця прийняли на навчання 2 роки тому. Вчителі розповідають, хлопець хоч і здібний, утім не контрольований. Просто так. Десь хтось зачепив, необережно. Щось не так сказали. Дитина відразу проявляє агресію. Окрім нецензурної лексики, хлопець неодноразово дає волю кулакам, скаржаться батьки. Лілія Муштур звернулася у поліцію, там зняли побої. Переважно це було удари по ногах. У нас синці, у нас ссадини, крововиливи були, так що таке. А конфлікти були різні, навіть за те, що мій син просив, наприклад, що не висловлюється нецензурно. Батько Ілі зустрітися з журналістами відмовився. Телефоном розповів, сина оглянули невропатолог та психолог. Чоловік заявляє, мовляв, із його хлопця знущалися однокласники. Зараз все, що відбувається в школі, це того, що відбувалося минулого року. Тобто копали його, і зараз школа і діти, на жаль, отримують результат булінгу минулорічного. Керівництво школи конфлікт вирішити не в змозі. Ні рекомендувати змінити навчальний заклад в наказовій формі, ні відрахувати. Ми не маємо абсолютно ніякого права ні перевести без його згоди в інший клас. Батьки 10 дітей звернулися із заявами на поведінку Іллі до поліції.
пишуть пояснення, що відбувалося, в яких числах, як це відбувається. Якщо буде повністю всі пояснення, тоді ми вже приймемо рішення, чи це неналежне виховання, чи це якісь проблеми безпосередньо в поведінці самої дитини, чи потрібні допомоги психолога. Якщо правоохоронці доведуть неналежну поведінку Іллі, батькам хлопця загрожує суд та штраф 850 гривень за неналежне виховання. Тим часом дирекція ліцею узгодила з батьками проведення у класі відео та аудіозйомки. Після цього батьки вирішили відпустити дітей до ліцею. Анастасія Старовойт, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер, Львів. Календарна весна на Черкащину прийшла разом із великою водою. Понад сотня домогосподарств там вже потерпають від підтоплення. Місцями ґрунтові води залили підвали і погреби. Причиною такої ситуації місцеві жителі вбачають у захаращеності дренажної системи. Усі подробиці далі. Уже більше тижня погріб у дворі пані Тетяни нагадує ставок. Жінка каже, минулого року води у погребі стояло по пояс. Зараз вже сантиметрів 20 набігло. Але відлига тільки почалась. Це вже під поверхи пішло, а це не зірвався. А городу не поховали всю? Не затопило? Ні. Пока ні. Пока в тому році вже досили. Вони ж підняті на ступеньках. Чи це на кирпичах, але воно, бачите. Від підтоплення в селі вже постраждало більше 100 дворів. У сільраді розповідають, минулоріч вода накоїла лиха у 300 домоволодіннях. Тоді районні чиновники навіть оголосили у Свидівку надзвичайну ситуацію. Обіцяли почистити дренажну канаву. Однак село знову у воді, а система водовідведення і досі у занедбаному стані. Вони не вважають, що це надзвичайна ситуація, не вважають, бо це дворів мало затоплено. Але я вам кажу, 40 років не чищені ці канави, 40 років, розумієте? Дренажна канава перебуває на балансі обласного водгоспу. За нормативами її мають чистити щонайменше раз на 8 років. Після минулорічного потопу Свидівок просив передати гідросистему на баланс села. Водгосп відмовив. Проте для належного утримання дренажної системи у регіонального офісу водних ресурсів грошей немає. Хоча там запевняють, не раз просили профільне міністерство профінансувати розчистку каналу. От ми звертаємося, да, з листами про виділення коштів, але кошти не виділялися. Тому саме лівобережне управління водних ресурсів не має можливості, немає його коштів для того, щоб цю роботу виконати. Від безвиході сільрада Свидівка самотужки профінансувала виготовлення проєктної документації на розчищення 24 кілометрів дренажного каналу. Виділили майже 300 тисяч гривень. Проєкт вже навіть пройшов експертизу. З цими документами водгосп знову проситиме кошти у міністерства. За кошторисом на роботи потрібно понад 13 мільйонів гривень. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал Інтер, Черкаська область. Самопроголошений президент Венесуели Хуан Гуайдо закликав профспілки розпочати безстроковий загальнонаціональний страйк, щоби паралізувати державний сектор і змусити Ніколаса Мадуро відмовитися від влади. Початок страйку призначили на 9 березня. Пізніше Мадуро закликав своїх прихильників по всій країні також вийти на масові марші у той самий день, що і Гуайдо, але вже проти імперіалізму. Подолати ВІЛ можна. У медицині зафіксували другий випадок одужання від вірусу імунодефіциту. Пацієнтові однієї з лондонських лікарень успішно трансплантували стовбурові кровотворні клітини кісткового мозку. Чоловіка лікували від цієї недуги 12 років. На небезпечну операцію він погодився після того, як у нього виявили рак. Хворому запропонували метод, який раніше допоміг одужати американцю Тімоті Рею Брауну. Ім'я нового переможця, як вважали, досі смертельного вірусу, поки що не розголошують. Заключний показ Карла Лагерфельда. У Парижі представили останню колекцію «Шанель», яку створив її відомий креативний директор. Показ влаштували поблизу невеличкого шале у засніженому альпійському містечку. Подіумом пройшли улюблені моделі Лагерфельда, одягнені у куртки та сукні, працювати над якими він закінчив незадовго до смерті. Завершила дефіле хвилина мовчання, після якої прозвучав запис із голосом іменитого дизайнера. У Малайзії відкрили школу русалок. Дівчат навчають плавати з розкішними хвостами із пластику та блискучої тканини. Академія у прибережному місті Кланг – одна з кількох шкіл, де опановують плавання у стилі цих міфічних істот. Тривалість курсу
3 місяці. За цей час русалок-початківок натренують не заплющувати очі під водою, глибоко пірнати та плавати зі зв'язаними ногами. Стиль плавання русалки, або, як його ще називають, стиль дельфіна – це один з найтяжчих стилів. Для нього потрібно не тільки добре вміти плавати, а й бути надзвичайно витривалим. Плавці повинні надовго занурюватися під воду. У звичайному басейні такого не навчать. На цю годину все. Більше новин буде о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.